Художні роботи, написані пораненими захисниками, представили на виставці «Воїни світла» у міській лікарні номер 3. Серед робіт, представлених на виставці, малюнки військового Володимира Артамонова, розповідає, раніше малював лише в школі. Ти відволікаєшся і ти знаходишся в якомусь другому вимірі. Трошки казково, але ну, так воно і є. І воно все легко виходить. Коли перший раз прийшли на що того, щоб порисувати, я так ніякогось, я не хотів. Ну, це удобно, це зручно. Але потім, коли перший раз помалював, мені сподобалось, і по можливості я ще два рази ходив. Організаторка виставки Олена Хмельницька розповіла, як проводили арт-терапію та як вона впливає на воїнів. Багато хлопців, хто починав ще взимку, вони настільки захопилися цим, що вже знаходячись вдома, вони продовжують малювати. Виставка триватиме тиждень. Загалом представили 60 робіт воїнів. Також є фотороботи організаторки, які вона створювала під час майстер-класів з малювання для бійців. Ці майстер-класи проводив тернопільський художник Рустам Давлетов. Каже, почав це робити на прохання Олени. Спочатку було дійсно незвично, тому що я не знав, як облаштувати мольберт, як підлаштувати, тому що перший хлопець був лежачий, і ми з ним малювали в положенні лежачі. Вони такі ж самі люди, як і ми, в плані сміливості подачі фарб, можливо, навіть і більше сміливіші. Майстер-класи робили за гроші арт-студії, каже Рустам Давлетов. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.